Продовжуємо говорити про воєнні злочини і далі більше про це ми поспілкуємося з адвокатом Юрієм Білоусом. Вітаємо вас, пане Юрій. І насамперед хотіли запитати у вас, у вашій роботі, з якими справами вам доводиться найбільше мати справу, працювати? Ну, знаєте, я почав робити цю роботу ще на початку березня, і я думаю, що, мабуть, легше сказати, з чим я ще не працював. Тому що, починаючи з масових пограбувань, обстрілів там цивільної інфраструктури, знищення приватного майна громадян, закінчуючи тортурами, нелюдським поводженням, масовими вбивствами, груповими вбивствами, вивезеннями, незаконним позбавленням волі. Тобто на сьогоднішній день з історії людей, які я почув, практично всі переліки воєнних злочинів, зокрема, які містяться там, наприклад, в Римському статуті. Тобто, дуже спектр злочинів дуже широкий насправді. А з якими випадками найчастіше все ж таки звертаються? Ну, я думаю, що це в основному це злочини проти особистості. Так, це все те, що порушує норми міжнародного гуманітарного права, це те, що виходить за рамки того, що визначено там міжнародною спільнотою, визначено історично. А визначено історично це захист цивільного населення, гуманне відношення і його захист від наслідків війни. Ось це те, що виходить за ці рамки, а і це і затримання, і вивезення, і заборона виїзду, і обстріли гуманітарних колон, і на кожному етапі там до окупації, під час окупації, на відстані обстрілу. Ось все це, я думаю, що складає переважну більшість випадків, з якими я працюю. Як відбувається процес збору доказів? І цікаво також почути, що саме може бути доказом. Чи це може бути просто усне свідчення, чи це обов'язково має бути задокументований правоохоронцями факт? Ні, дивіться, що я роблю. Для мене головне – це свідчення людини. Це те, що ви називаєте усними свідченнями. І я, в першу чергу, враховуючи свій функціонал як адвоката, тобто певні обмеження, я ж не можу проводити, наприклад, ексгумацію тіл, так? Я не можу проводити очні ставки та допити, я не можу проводити, наприклад, експертизи. Так? Ну, я адвокат і в мене функціонал певним чином є обмеженим. Тому для мене головне, що я визначив там наприкінці лютого, на початку березня, це усні свідчення людини. Тому що та історія, яку ти чуєш від людини, а це ж історія не на 10, не на 15 хвилин, це година, півтори, дві години, бувало і декілька годин, бувало і більше. І в цій історії людина розповідає і про, наприклад, конкретні випадки якогось злочину, злочинів проти неї, проти її родини, проти її сусідів, наприклад. Але й людина розповідає дуже багато важливих фактів, дуже багато того, що вона бачила, чула, розуміла, і що вона в подальшому зможе підтвердити в рамках слідства, наприклад. І це все те, що допоможе розслідувати якомога більшу кількість злочинів. Тому моя перевага – це, не знаю, те, чому я, вірніше, надаю перевагу – це усні свідчення людини. Я фіксую це на відео. За процесуальною формою це називається опитування людини, звісно, за її згодою. Я як адвокат маю право це робити. І результат цього опитування у вигляді відеофайлу направляється мною і до Міжнародного кримінального суду в Гаазі, і до Служби безпеки України, і до Генеральної прокуратури України, які зобов'язані розслідувати всі ці випадки, надавати їм правову оцінку в рамках слідства, в подальшому передавати справи в суд. І якщо ви спитаєте, ну добре, ви передаєте, а що ж відбувається? То справи розслідуються. Вчора, наприклад, отримав там одну з відповідей Служби безпеки України, які повідомили, що там ті матеріали, які я надіслав по певній людині, вони долучені до матеріалів відповідного кримінального провадження, яке вже є, наприклад. Щодо Міжнародного кримінального суду, то ми з ними знаходимося на постійному зв'язку. Вони отримують всі мої матеріали, які їм направляв. Їх цікавить там певна кількість, називаємо їх так, інцидентів, епізодів воєнних злочинів, якими вони, до яких вони мають інтерес, я скажу так, так, інтерес слідства. Тобто співпраця є, напрямок роботи є, і матеріали, окрім первинної фіксації, і їх направлення, вони знаходяться в роботі і з ними працюють. Звісно, я маю надію, що буде можливість бути представником людей, які були потерпілими,
від воєнних злочинів і в рамках судових процесів, в першу чергу на національному рівні. Ну і найголовніше, знаєте, це у мене відеоісторія, так, і людина, окрім воєнних злочинів, наприклад, про які вона може розповідати, там, давайте візьмемо умовно 45 хвилин, так, вона розказує свою історію. І це історія війни. І всі ці відеозаписи в кінцевому підсумку – це дуже цінний архів війни, який допоможе і зберегти цю пам'ять, пам'ять про ті жахи, про ті злочини, які вчиняються на нашій території. І, звісно, цей архів допоможе відтворити картину окупації, картину бойових дій, ну і, звісно, картину воєнних злочинів, які вчиняють росіяни на нашій території. Все це в кінцеву мету має, звісно, найголовнішу. Це правосуддя для воєнних злочинців, це встановлення для них справедливого покарання і надання відповідної оцінки правової, яка, ну, звісно, має масштаб не тільки правовий, а й політичний, звісно, і історичний. От ви зазначили, що ви як юрист фіксували різні воєнні злочини, які порушують міжнародну конвенцію. А скільки загалом таких воєнних злочинів особисто вам вдалося зафіксувати з початку повномасштабного вторгнення? Ну, я думаю, що я вам точну цифру не назву, тому що одна людина може бути 5 злочинів, так? Вона розповідає, так, і знищено її один будинок, там вкрадено в неї безліч майна, вбито її сусіда, там, наприклад, піддано тортурам її родича. Я думаю, що на сьогодні цифра складає, ну, десь близько там 100-150. І це дуже важливо також акцентувати на тому, що я використовую лише виключно історію жертви чи свідка воєнних злочинів і матеріали, які у мене є від цієї людини, що дуже важливо, так, фотографії, відеозаписи. Наприклад, просто вам для прикладу уявіть ситуацію, людина знаходиться на другому поверсі будинку, ну, в одному крилі, скажімо, а в друге крило прилітає після російського обстрілу, там, ну, ракета, не ракета, будинок загоряється, ця людина бігає, все це знімає. У цього відео, у цих фотографій є метадані, які дозволять встановити, що так, це дійсно було в певний день, в певний час, це відео знімалося певною людиною на відповідний телефон. І ось, тобто, я хочу звернути увагу на те, що у мене саме такий матеріал, первинний матеріал від конкретної людини, окрім її, звісно, усних свідчень. Тобто, я не використовую там загальний доступ, там, телеграми, це всі ми бачимо, це всі, це дуже багато хто робить. У мене інформація, у мене робота з людиною один в один, персонально. Я вважаю, що це більш інтимно, більш конфіденційно, і, на мою думку, це більш цінно і тактично, і стратегічно. Пане Юрій, також перед спілкуванням з вами ми почули заяву про те, щоб люди, які перебувають за кордоном, не мовчали, також повідомляли у правоохоронні органи про військові злочини РФ. Однак цікавий момент, що вони можуть це робити, перебуваючи за кордоном і повідомляючи про ці злочини правоохоронцям інших країн. Чи знаєте ви, як взагалі може бути налагоджений процес за таких обставин? Чи це єдина база військових злочинів РФ? Чи це просто співпраця правоохоронців різних країн? Це співпраця правоохоронців різних країн. Я думаю, тут в першу чергу це питання стосується так званої універсальної юрисдикції. Це тоді, коли, наприклад, вчиняться злочин, а воєнний злочин, нагадаю, це злочин не тільки там проти когось в Ірпіні чи в Бучі, я просто зараз в Ірпіні знаходжуся. Це злочин міжнародний, так? І це злочин, який загрожує в цілому, якщо так сказати, загрожує всьому людству, тому що він посягає на загальнолюдські цінності, на загальнолюдські правила, тому універсальна юрисдикція, чому це класний, гарний інструмент, тому що він дозволяє, враховуючи проблеми міжнародного кримінального суду, так, ну, а ви підіть, заарештуйте там умовного Шойгу, хоча в нього імунітет, чи там Суровікіна, наприклад, так, чи проблеми трибуналів спеціальних там щодо Руанди, щодо Югославії, які були, чи проблеми нашої, нам також важко там росіян судити, тому що їх треба ще знайти. А ось універсальна юрисдикція дозволяє за такі міжнародні злочини, важкі і тяжкі злочини, судити в різних країнах. Тому ідея гарна, ідея класна. Чому? Тому що я, наприклад, працював з дівчиною, яка знаходиться в Польщі, яка втратила 9-річну дитину в Маріуполі. І якщо б я її там
це взагалі випадково вийшло, що я отак, знаєте, пробачте слово, зачепив, так? Ми з нею встановили зв'язок, контакти, ми пропрацювали, і всі матеріали передано. Якщо б ні, Маріуполь окупований, вона в Польщі, і, ну, просто все б могло залишитися десь, знаєте, десь там на рівні, ну, на рівні розмови, на рівні там переповідань в сім'ї. Так, жах у сім'ї, втратили 9-річну, здається, 9-річну чи 12-річну дівчинку. Тому за кордоном працювати з нашими людьми, які виїхали, а виїжджали вони дуже часто саме з території, які є окупованими, були окупованими. Саме там, де вчинялася велика кількість воєнних злочинів росіян, працювати з ними за кордоном дуже важливо. Я точно знаю, що міжнародні ГО, НГО, ці організації, вони працюють. Там є організації, які займаються там питанням в розрізі геноциду, там з ними працюють. Але якщо це буде співпраця на державному рівні, на рівні державних органів, інституцій різних країн, нашої зокрема, це дуже класно, це дуже добре. І, ну, знаєте, кому як не нам тут вигадувати нові механізми, створювати нові можливості для того, щоб от давати приклад всьому світу, як потрібно працювати в таких умовах. Тому що такої ситуації, як у нас, ну, я не знаю прикладу. Я не знаю, якщо не брати там часи Другої світової війни, але такого масштабу і такої глибини. Ну, як мінімум, за останні 70 років це точно. А, ну, зрозуміло, що це тривалий, дуже клопіткий процес і важка праця, щоб довести, зрештою, у судах причетність російських окупантів до воєнних злочинів. Можливо, на це піде, і можливо, навіть і не один десяток років. Але давайте спробуємо нагадати нашим глядачам про міру покарання, якщо вину все ж таки доведуть. Ви знаєте, а можна я почну з першої частини? У нас немає часу чекати декілька десятків років. І ми повинні працювати над цим. У мене є також на цей рахунок деякі такі ідеї. Вони ще народжуються, тому нічого не буду говорити. Ну, чекати там 30 років на покарання, це так собі. Є досвід війни в Югославії, де керівників країн засуджували через декілька десятків років. До речі, якщо ми так, знаєте, песимістично дивимося на ці цифри, там декілька десятків років, які ви сказали, то в мене в голові перший приклад, це, звісно, хто-хто, а хто ж як не Югославія, так? Чи не Руанда, наприклад, там, коли зараз там почався процес, чверть століття, ми не повинні чекати, я вважаю. Щодо важкості того, щоб притягнути до відповідальності росіян, ось це мене і штовхало, зокрема, на те, щоб почати цю роботу по збору доказів ще от на самому початку війни. Тому що я розумів тоді, ну, в мене тут працював юрист в голові, я розумів, що те, що очевидно, умовно 10 березня, не буде очевидно вже 10 вересня, наприклад. І не буде очевидно вже 2024 чи 2025 році. І тому кожен епізод потрібно довести поза розумним сумнівом, що так, цей злочин був, конкретний час, в конкретному місці. І якщо у нас буде людина, і коли в нас буде людина з російським паспортом, що ця людина вчинила цей злочин, що ця людина була, не якась в неї форма співучасті в цьому злочині була, чи вона була підбурювачем, чи вона була там, організовувала щось. Для цього потрібні докази. І якщо їх буде мало, і до наших вироків всередині країни, дуже буде багато питань з боку міжнародної спільноти, і практика показує наших вироків по воєнним злочинам, які вже є в Україні, що, ну, міжнародній спільноті так, вони там критикують, там це не так, це вони так кваліфікували. Ну, звісно, воно дуже, дуже зручно сидіти десь там і ось так от надавати лише правові оцінки. Проте це, ну, це те, що ми маємо на руках. Тому докази дуже важливі і, наприклад, про злочини в окупації, пробачте, що я так дуже заглибився саме в цю царину зараз. Так, ми можемо мати людину, ми можемо мати факт, але якщо ми зберемо ось ці усні свідчення, і це дозволить нам встановлювати картину того, деталі чогось, картину того, що відбувалося, хто, де, як, коли, це нам дозволить доводити провину конкретних людей і засуджувати їх справедливо. Ми також повинні розуміти, що ми маємо забезпечити справедливий процес. У нас емоції, ми невинна держава в плані того, що ми піддалися агресії, але ми повинні забезпечити справедливий процес. Хочемо ми цього
чи ні. Це наш обов'язок. А щодо відповідальності, за українським законодавством максимальне це довічне позбавлення волі. 10 років, 15 років позбавлення волі. Від чого це залежить? Це залежить від деталі, це залежить від поведінки, від розуміння конкретного воєнного злочинця, що він робив, чому він стріляв. Там, якщо ми візьмемо справу цього Шишимакіна першу, здається, я не сплутав його прізвище, який спочатку отримав довічне позбавлення волі, а потім в апеляційному суді йому дали, зменшили, пом'якшили, було там 15 років, до 15 зменшили. І ну, там я читав цей вирок, там були нюанси, ми, до речі, обговорювали, здається, в вашому ефірі. Там були нюанси, ну, тобто були нюанси. Але максимально це довічне позбавлення волі. Міжнародний кримінальний суд це також можуть бути, і якщо вони доберуться, а я вірю в це, і ми для цього, власне, з ними і працюємо, то це також можуть бути максимальні вироки, максимальне покарання. Вішати на стовбах за воєнні злочини ми права не маємо. Впевнений, жаль, що всі російські окупанти однозначно понесуть повну відповідальність за ті воєнні злочини, які чинять в Україні. І дякуємо вам за те, що ви долучаєтесь до цього процесу і наближаєте цю справу. Дякую. Глядачам нагадуємо, що спілкувалися з Юрієм Білоусом, адвокатом, який займається збором доказів воєнних злочинів Російської Федерації.